Добрий день. Для чого вивчати літературу? Зокрема, зарубіжну. Так. Щоб збагатити словниковий запас, навчитися правильно висловлювати свої думки, вміти писати твори, складати діалоги. Все це апріорі так. Проте є ще одна, на мою думку, очевидна причина. Вивчення історії. Не дивуйтесь, адже кожен автор, написавши твір, не просто описав чиюсь долю, якусь ситуацію. В кожному творі присутня ціла епоха, в якій жив автор. Вивчення літератури – це вивчення історії в цікавій формі. Вивчення звичаїв, добробуту, політичної і правової ситуації, економічної ситуації, правлячий клан, культура. І почнемо ми вивчення зарубіжної літератури у 8 класі сонячної мудрості давніх аріїв. Тобто заглибимось в далеке-далеке минуле. Однією з найдавніших священних книг людства – є веди. Веди – це откровення богів, які були ясно почуті святими мудрецями далекого минулого і усно в поетичній формі передавалися з покоління в покоління, а згодом були записані. Веди – це пам'ятка словесності, яка стала підґрунтям мистецтва, релігії та філософії давньої Індії. Якої країни веди стали пам'яткою? Так, Індії. Створили веди нащадки арійських племен, що вторглися до Індії всередині 2-го тисячоліття до нашої ери. Написані веди давньоіндійською літературною мовою – санскритом, який є одним з джерел європейських мов, зокрема й українською. Порівняйте слова «веда» з українським «відати», «знати». У підручнику це сторінка 12. Але перш ніж читати далі, давайте уявімо собі, що то був за період історії, коли з'явилися веди. Отже, пропоную зануритись в інтернет. Отже, перше питання. Чи були тоді заводи, фабрики, ну, інтернет, телефон? Ніяких заводів і фабрик тоді не було. Також телефонів і інтернету. Друге питання. Чи були тоді машини, літаки, пароплави, кораблі, ну, на сам кінець велосипеди? І велосипедів теж не було. Були кораблі. Чудово. Так, велосипедів ще тоді не було. Кораблі, правда, можливо, вже були, але вони називалися скромно човнами. Скажіть, як пересувалися в ті часи люди? Тоді деревні люди пересувалися на ослах, пішки, на коні. Вірно. На тваринах або пішки. У мене далі таке питання. А чому люди не сиділи на місці і не обробляли землю в якомусь куточку, де тепло і затишно? Чому вони мандрували? Взагалі суперово. Правильно. Люди не сиділи на місці, а пересувалися тому, що або їх ставало більше, або запаси їжі скінчувалися, або з'являлися якісь несприятливі життєві умови, і вони зривалися з місця і кочували, просуваючись у глиб континенту. Скажіть, будь ласка, що вони перевозили чи переносили з собою? Ну, валізи, клунки, книги, купальники. Вони брали
каструлі, одяг, котів, собак, шатро, пожитки, все, що мали. Чудово. Вони перевозили те, що мали. Можливо, ковдру, можливо, шкіри, одяг, запаси їжі, горщики, ну і дітей. Чудово. У мене далі таке питання. Чи всі люди вміли на той час писати у другому тисячолітті до нашої ери? Ні, не всі. Вірно, не всі могли писати і читати. А хто вмів? Той, хто придумав писати. Так, люди, які це придумали. Логічно. Плюс вміли читати вожді кланів, хоча зазвичай жерці їх не посвящали у те, що знали жерці. Інакше б тоді довелося ділити владу. А так жерці залишалися тими, хто відає. Отже, писати і читати частіше за все в ті часи вміли жерці. І що вони з цього мали? Він цього мав. О, він заробляв на цьому. До нього приходили люди і просили, напишіть мені, будь ласка, листа. Він сідав і писав, тільки казав, що з вас 100 доларів. Окей, вони мали владу, вони мали гроші, заробіток, так. Так, а як люди комунікували між собою? Ну, от вони не вміють писати, не вміють читати. Чудово, вони розмовляли. Можливо, вони писали щось один одному, листи, дзвонили, смски писали, месендж. Ну, люди писали один одному на скелях, на дереві, випускали голубів. Прив'язували до котів листочки списані малюнками до хвоста і випускали в ліс. Так, писали листи. Можливо, пізніше. Але хто їм писав? Чудово, жерці. А були у людей гроші заплатити жерцям, щоб написати? Мабуть, ні. Спілкувалися між собою. Те, що безкоштовно і саме найпростіше. Тобто вони розмовляли, розповідали, оповідали, співали, танцювали. Ось так вони комунікували. Люди малювали малюнки. Десь на скелях, десь на піску, на камені. І розповідали один одному історії і легенди. От і чудово. Скажіть, якого жанру були ці історії? Легендами? Може, катастрофи? Добре, вони могли розповідати про катастрофи, катаклізми. Так, про катаклізми. Ще про що вони розповідали? Люди розповідали про те, що вони пережили і бачили в дорозі. Вони бачили повені, сніг, дощ, град, зустріч із тигром. Вони зустрічались з більш розвиненими племенами, людьми. І їм легко було долати всі життєві перешкоди. У той час, як не було ніяких знаряд праці, ні граблів, ні віників. Хоча віники вони могли придумати і зробити із дерева, із гілок. Так, про побут, про напад диких тварин, подолання гір і річок, про народження дітей, про тонкощі їх виховання, про якісь дива, які траплялися їм на шляху, про загибель рідних, геройських, можливо, старих людей, можливо, той, хто їх захищав. Отже, ось ці історії ставали легендами. Чудово! Кожна подолана перешкода дарувала цінні навички виживання. А тому ці навички, здобуті у боротьбі зі світом, передавалися нащадкам як велика мудрість. Можливо, так і з'явились школи, коли люди передавали свою мудрість молодшому поколінню,
і так навчалися. І потім ця мудрість була кимось зібрана, систематизована і записана. Таку мудрість і принесли з собою у 2-му тисячолітті до нашої ери до Індії арійські племена, подолавши важкий і небезпечний шлях з Європи до Азії, зокрема Індії. Індуси настільки були вдячні арійцям за цінні знання, що збірних цих записаних мудростей назвали ведами і шанують досі як священну книгу мудрості. Які висновки можна зробити із наших роздумів? Ми розглянули з вами епоху 2000 років до нашої ери. Ми уявили собі, як жили тодішні люди і звідки з'являлися знання. Звідки з'являлися знання? Із досвіду, отриманого протягом життя. Правильно, протягом шляху подоланого, протягом якогось періоду. Я дуже прошу, згадайте ще раз це все. І напишіть, будь ласка, в коментарях, які висновки ви зробили із сьогоднішнього заняття. Що вам запам'яталося, що вам сподобалось, можливо, що залишилось неясним. Я, зауважте, нічого вам не розповідав. Я лише задавав питання. Ви додумались до всього самі. Отже, вивчати літературу не так вже й складно, коли ти хочеш знати історію. Дякую за увагу. До наступного уроку. Підписуйтесь. Кому ти нужна, що твоєї арави?